Надвірній провели передвеликодню толоку. Акцію, якій уже 15 років, організувала Надвірнянська міська рада. Ініціативу підтримали працівники органу місцевого самоврядування, його управлінь, відділів, також міські депутати та небайдужі мешканці Надвірної. Мета екологічного заходу – прибрати та прикрасити місто до найбільшого християнського свята – Великодня. Ці традиції 15 років. Ми сьогодні разом з колективом міської ради здійснили велике прибирання зони відпочинку імені Назара Ярмчука, але напередодні ми вибрали більше 10 місцин локацій, які, на нашу думку, потрібно поприбирати, звільнити від сміття, яке зібралося на протязі зимового періоду. Це територія гори Городище, гарна відпочинкова зона, це Борочанський міст, це Пнівський замок, це міський парк імені Івана Франка, це міське озеро по вулиці Сірик. Під час такої акції це більше такий повчальний момент, коли люди прибираючи показують живий приклад, можна сказати, паростки громадянського суспільства. Тобто від малого до великого. Сьогодні наймолодшому учаснику акції, яка відбулася сьогодні на зоні відпочинку, біля 7 років, на старшому біля 60 років. Тому цікаво те, що ці люди, які вже приймають активну участь у прибиранні сміття, вони точно не будуть смітити і будуть закликати інших здійснювати просвітницьку роботу для того, щоб чистота і охайність була на повсякденній основі, не тільки до великих державних чи християнських свят. З акції «Зробити місто чистішим», особливо відпочинкові зони, які користуються найбільшою популярністю серед мешканців міста та гостей краю. Цей захід, він є традиційний, проводиться кожного року, і ми також цього року вирішили провести захід, провести передвеликодню толоку, прибрати наше місто, визначили локації і активно займаємося прибиранням в таких найбільш популярних місцях нашого міста, де масово збираються люди, відповідно, ми хочемо привести в належний санітарний стан наше місто. Найбільше це є побутове сміття, це є пляшки, папірці різні, а також дуже часто бачимо, що мешканці міста викидають на околиці власне сміття із власних помешкань, незважаючи на те, що вони повинні його належним чином утилізовувати, відповідно, переміщувати у сміттєві зони. Надвірнянська міська рада організовує передвеликодню толоку, щоб зустріти великодні свята в чистій, благополучній атмосфері. От завжди кажуть, що культура на низькому рівні, але я би хотіла відмітити те, що зараз молодь активно долучається до таких акцій. Соціальні мережі пропагують екологічну чистоту. І я хочу підмітити, що дуже багато молоді старається викидувати сміття в сміттєві баки і я думаю, що вже свідомість молодих людей на вищому рівні, ніж була раніше. Серед ініціативних містян, які щороку беруть участь у передвеликодній толоці, велика сім'я Яремчуків. Батько родини пан Іван розповідає, що любов до свого міста – це дбати про його красу та добру славу. Вже на протязі багатьох років у нас є доброю традицією брати участь в толоці, прибирати наше рідне місто. І я також долучаюся до цієї гарної справи з своєю родиною, різних вікових категорій діти, старші і менші, щоб вони бачили, як треба любити, як прибирати, не смітити нашу територію, щоб була екологія в зразковому стані. Це для мене дуже почесно, тому що це і прибираєш, і спілкуєшся з людьми, і спілкуєшся з природою наживо, і даєш тим самим приклад іншим, щоб вони також брали участь. І я бачу, що з кожним роком все більше таких людей, які мають бажання прибирати. І це дуже гарно. 15 депутатів Надвірнянської міської ради прибирали відпочинкову територію біля Богородчанського моста. Показують, зібрали близько 25 мішків сміття. І кажуть, що його у порівнянні з минулими роками не меншає. Тому екологічна акція є потрібною і актуальною. Ця локація традиційна для в період перед великодної толоки, закріплена за депутатами міської ради. Тут щороку ми проводимо збір побутового сміття, тому що це є і відпочинкова зона для надвірнянців. Важко усвідомити те, що кількість побутового сміття все ж таки не менше. Можливо, цього року вдалося взнаки повінь, яка була минулого року, і змінилось русло, нанесене сміття з верхів'ї Бистриці, але все ж таки велика кількість і побутового сміття, тобто те, що лишилось після відпочивальників. Але хочеться вірити, що більша частина відпочивальників все ж таки забирає з собою це сміття в сміттєві баки, в
на сміттєзвалище, там, де і місце сміттю. По праву сторону Богородчанського моста територію приводили до порядку працівники філії центру зайнятості. Кажуть, від побаченого були вражені, але за 2 години спільними зусиллями впорядкували зону відпочинку. І тепер закликають мешканців підтримувати чистоту. Це вже традиційно, ми беремо участь у передвеликодній толоці з депутатським корпусом. Наші працівники в кількості 25 людей вийшли поприбирати біля Богородчанського моста. І, на жаль, ми бачимо таку картину, де, напевно, мешканці нашого району, міста, не дотримуються таких елементарних правил просто взяти з собою сміття назад, як кажуть, додому. Хотілося б, щоб люди вже навчилися сортувати сміття, і це було легше нашим комунальним службам для обслуговування. Наші працівники зібрали біля 30 мішків сміття, і це зайняло біля 2 годин нашого часу, але, як бачите, результат є показово. Наші водойми потребують великої уваги саме в екологічному розумінні, підсумовують учасники акції, які наводили лад на берегах річки Стримба у мікрорайоні вулиці Сірика. Тарас Новосельський інформує, що 17 працівників управлінь міської ради, а це економічного, архітектури, земельного відділу та мобілізації, зібрали аж 2 машини сміття. Урожаю, на жаль, немало. Якось воно так стається, що наші люди жаліються, що у нас багато сміття, але хто, як не вони, це сміття і продукують. Ми прибирали біля спорткомплексу автодрому автоколони. Ще на самому автодромі можна миритися, але там, де у нас річка Стримба, я взагалі не розумію, чому люди засмічують завжди річку. Це те, що ми маємо перш за все берегти, а ми його найбільше засмічуємо. Можливо, за того, що там за кущами не дуже видно, але повірте мені, зараз, поки нема рослинності, листя, це виглядає просто жахливо. І прибирали біля Сірика, тут взагалі несанкціоноване звалище. Получилося, ми несли масу сміття, вже 1 машину відправили, перш друга. Робота з прибирання довкілля у надвірній тривала близько 3 годин. Мішки зі сміттям наповнювалися швидко, і незабаром зібраний непотріб завантажили на машини і вивезли на сміттєзвалище. Учасники екологічної акції переконані, що наше місто повинно бути чистим завжди, адже надвір на ворота Карпат, а охайність і благоустрій свідчать про небайдуже ставлення до навколишнього середовища. І чисті села та міста – це показник культури мешканців, які у них проживають, та гостей, які їх відвідують. Міський голова Надвірнянської територіальної громади Зіновій Андрійович подякував усім учасникам передвеликодньої толоки, які підготували наш районний центр до великодніх свят. Хочу подякувати всім, хто дбає за чистоту і порядок в нашій громаді. Особливо хочу подякувати всім, хто сьогодні вийшов на передвеликодню толоку. Якщо взяти місцину, яку ми сьогодні прибирали, це зону відпочинку імені Назара Яремчука, то в порівнянні динаміка йде до покращення. Сміття в рази менше. Я пам'ятаю, перша толока у 2006 році, де ми з міського озера, з прилеглої території, вивезли більше 10 машин. Сьогодні в рази сміття менше. Якщо взяти за інші місцини, то зрозуміло, що по інших територіях сміття зосереджено чимало, але особлива увага була приділена тих місцях, як міський парк, зона відпочинку, де є раніше облаштовані місця для збору сміття. Сьогодні була проведена акція по роздільному зборі сміття, і ми все зробили для того, щоб ця вторинна сорина попала в відповідне місце для майбутньої реалізації. Тому хочу подякувати всім, хто дбає за чистоту і порядок, а особливо подякувати всім бажаючим, які долучаються не тільки до таких подібних екологічних акцій, але в першу чергу дбає про чистоту і належний благоустрій на постійній основі.